Політик зобов'язаний побудувати образ світлого майбутнього. Це основа політичної діяльності, якщо хочете. Незалежно від ідеології, навіть, умовно кажучи, якби Віктор Янукович хотів повернутися в Україну, він мав би побудувати образ світлого майбутнього. Не говорити про те, що от, а коли я був, а він має побудувати образ світлого майбутнього. В кроковій досяжності. Тобто достатньо зробити один-два кроки, і от воно світле майбутнє впаде вам на голову. Як кучугура снігу з київського даху після сильного снігопаду. Це не дуже оптимістично прозвучало. Але... Це вчиться в референдумах? Ні, це я про світле майбутнє, яке може несподівано звалитися на голову. Але якщо говорити предметно, то за сприятливих умов, це те, що ми рухаємось, максимально ефективно, максимально злагоджено, піднявши національний інтерес європейської, євроатлантичної інтеграції над нашими політичними суперечностями, це 10 років плюс. Я не знаю, скільки плюс, не можу сказати. Ну, я чесно визнаю, що моє мислення, воно не настільки стратегічне, я достатньо приземлена людина, і... Тому я чітко от можу відзначити, що це 10 років плюс, не менше. Бо вступ України, як я вже казав, однієї з найбільших країн Європи, і до НАТО, і до Європейського Союзу, це виклик не лише для України. Це виклик і для будь-якої з цих організацій. Совершенно правильно. Багато говорять про те, що НАТО може бути першим. Ну, у всякому разі, посилаючись на досвід інших країн, що НАТО first, а... EU second. Але я не думаю, що так на сьогоднішній момент стоїть питання. Я не виключаю того, що Україна, знаєте, вона намагатиметься стати, хоча цього немає в Вашингтонському договорі, але вона, ну, от вона намагатиметься стати пріоритетним партнером НАТО. Тобто вона буде максимально наближатися, тобто поділяти цінності НАТО, ну, отримувати зброю від НАТО в тому числі. Це все в ближчій перспективі. Але дотримання всіх вимог, які є, це вже трошки більш тривалий час, трошки більша перспектива. От я чому спросила, тому що ви совершенно справедливо замітили, що це не тільки визов для нас, але й визов для от самих цих інститутів, інституцій, які зараз по-настоящему як-то там теж трансформуються або будуть трансформуватися. И вот речь вот о чем. Что делать эти 10 лет? Кто будет нашей, ну, если хотите, защитой все эти 10 лет? Это вот, если хотите, вам вот, вопрос к вам, как директору Института световой политики. Это очень важный момент, потому что ведь много было вариантов. Вот у нас был Андреас Умланд, он несколько вариантов говорил, в том числе и Междуморье, да, каких-то временных союзов там, с нашими партнерами, Польша еще каких-то. Да, или вот... Кто будет помогать Украине защищать ее независимость? Потому что в начале войны, когда все только начиналось, я не помню, может быть, уже вот говорила вам об этом, один западный эксперт сказал о том, что вы, когда я спросила вот НАТО, он, мы можем рассчитывать? Он сказал, нет, говорит, вы останетесь один на один, когда будете вести военные действия. И по большому-то счету он оказался прав, потому что до сих пор летального оружия-то мы и не получили, и мы не можем же рассчитывать, что НАТО ведет свои войска и будет нас защищать. И поэтому еще раз задаю этот вопрос. Кто эти 10 лет, пока мы будем идти в НАТО, предоставит нам зонтик безопасности? У нас немає такої парасольки безпеки, тут немає ілюзій стосовно того, що там чи Сполучені Штати, чи Польща, чи Велика Британія, чи Канада, країни, які до нас по-своєму приязні, вони будуть нас виключно захищати. Розкриють над нами парасольку і будуть її тримати, доки ми тут будемо робити невідомо що. Я думаю, справа в іншому. Справа в тому, що Україна має весь цей час рухатись вперед, як би банально це не звучало. Багато йде, у нас на сьогоднішній момент, от ви кажете, тренди, у нас два тренди, що один тренд значною мірою награний, що Порошенко дорівнює Януковичу, це, на мою думку, політична технологія, пов'язана з боротьбою за владу і з тим, що президентська кампанія вже стартувала, я думаю, що вона стартує в 2018 році з прицілом на 2019, вона стартувала вже. Другий тренд, можливо, більш справедливий в тому, що за 4 роки здійснено більше, ніж за попередніх 22.
Ну, про це говорить і Chatham House, дослідження останнє, яке тут презентували в Києві минулого тижня, і багато інших речей. Я в цьому питанні не хотів би нав'язувати свою думку, це буде несправедливо, а хотів би, щоб просто порадити нашим глядачам обирати масштаб порівнянь. Тобто, якщо ми порівнюємо день до дня, то можна порівнювати з надзвичайно теплою суботою минулою і неймовірно сніжним понеділком. Так? От тут разючі зміни. Це може бути в природі, в погодних умовах. Якщо ми порівнюємо в змінах, які відбуваються в нашому житті, ну, то це може тільки хіба що у людини, якщо їй підняли зарплату, чи вона виграла в лотерею. Якщо ми дивимося в масштабах держави, давайте усвідомлювати, знову усвідомлювати власну значущість. Масштаб держави. Тобто оцінювати зміни, які є, ну, просто в тому масштабі, який присутній. Тобто говорити, що жодних змін не відбулося, ми виключно тупцюємо на місці, це неправда. Тому що та тактика термітів, яку Кремль свій час використав під час правління Януковича, тобто залишалися державні інститути, але вони зсередині виїдалися. Тобто, якщо не було жодних змін, ми просто, ну, ми б з вами сиділи, ну, не тут. Я думаю, у нас є з моїми колегами з ІСТФАКу вже просто протягом двох дискусій на історичну тему така приказка, що за те, що ми робимо, нас можуть хіба що посадити в одну камеру, в разі чого. Тобто, ну, тут немає ілюзії з приводу того, що боротьба йде справжня і непідробна. І за державність як таку. Але у нас є армія, як атрибут державності. Ми не контролюємо 20% з загальної площі російсько-українського кордону. Решту контролюємо. Ми, як держава, отримали певну фінансову стабільність через очищення фінансової системи. Я знаю, що для багатьох людей це достатньо болісний процес, тому що банки і багато дискусій, але через процеси банківських криз проходили і наші сусіди. Ну, візьмемо приклад Молдови, де несподівано зникло біля мільярду євро. А, ну, це, якщо масштабувати, то це причому з державних банків. І, ну, це сума, яка для Молдови величезна. Тобто від цього потрясіння хвилі розходяться до цього часу. Ми отримали, ви знаєте, ми отримали суб'єктність. От я був минулої суботи на історичному факультеті своєї альма-матер, на історичному факультеті університету імені Шевченка, який я закінчував. Там була дискусія, де брали участь історики, я як політичний експерт, але теж історик за освітою, ми дискутували про гібридну війну, ну, сторіччя, що змінилося. І от ви знаєте, що цікаво, що справді, якщо от порівняти в цьому ракурсі, то зміни справді є. По-перше, українцям зараз не треба доводити всьому світові, що вони заслуговують на державу. Державність наша існує з 1991 року. Можна дискутувати, чи правильно зробили, що проголосили, наче з нуля, чи треба було відновлювати. Ну, вона вже проголошена 24 серпня 1991 року, підтверджена на референдумі 1 грудня 91 року, де більшість за незалежність проголосувала в усіх без виключення адміністративно-територіальних одиницях. І це плюс. Тобто активно працював фактор мови і української мови, і української культури. Тобто, якщо хочете, боротьба проти закону Ківалова-Колесніченка, вона стала каталізатором серед інших каталізаторів Революції Гідності. Україна вже присутня на світовій карті, була присутня на момент російської гібридної агресії початку і активної фази на початку 2014 року. Тоді як в 17-му році, 100 років тому, ну, це, знаєте, уламки Російської імперії, світ значною мірою ще не розібрався. Плюс тоді світ був в умовах Першої світової війни,
яка не просто була наймасштабнішою на той момент, але яка заходила в свідомість людей через газетні публікації, через електричні театри, тобто кіножурнали в кінотеатрах. А тут ми маємо зовсім іншу ситуацію. Ми маємо ситуацію, коли в умовах теплих відносин між Росією і Заходом Росія пішла от в такий спосіб, вирішила поставити Україну під власний контроль, але їй не вдалося цього добитися. Я далекий від думки, що Україна вже виграла. Але Україна, як мінімум, не програла вирішальну для себе битву за свою державність. Тобто нам ще потрібно битися надалі і захищати незалежну Україну поза всяким сумнівом. Я не знаю, як довго це триватиме. Я тут хочу лише пригадати, що навіть в нашій такій історії останній це складний період. Бо Перша світова війна 4 роки, Друга світова війна 6 років. І зараз ми вже майже 4 роки гібридної війни. Це складно, це довго. І не треба думати, що люди не відчувають цієї війни. Вони її відчувають. Вони її відчувають набагато краще, ніж думають про це різні наші політики. Але ще про один фактор хотів сказати. Він, на мою думку, важливий. Західні експерти, і мені не раз доводилось чути цю думку, так говорять, що якби у нас були такі втрати, там не менше 10 тисяч чоловік, то ми б вже шукали можливість для примирення. А ми маємо парадокс, що українці діють так, як діяли такі лубочні герої в радянської пропаганди. Так? Тобто вони в боротьбі за незалежність своєї держави здійснюють самопожертву, яка, мені здається, незрозуміла росіянам та їхнім маріонеткам. Просто вони не можуть зрозуміти, як таке буває. Тобто вони розраховували, що Україна нагадує абсолютно гниле дерево. Але виявилося, що на цьому дереві достатньо молодих паростків, які перетворюються на гілки, які перетворюються на певну таку вже крону. Тобто це дерево живе, це дерево продовжує розвиватися. І це дуже, дуже показовий, на мою думку, факт.